Якось у дитинстві я вперше побачив зоряні війни. Це так вразило, що ми з друзями у дитсадку хапали палиці і вважали, що це світловий меч, або сідали у коробку і уявляли, що то кабіна корабля, і відбивалися від жахливої імперії, видаючи ротом ті самі звуки. Відтоді минуло багато років, з'явилися ігри по всесвіту далекої галактики, вони розвивалися і дорослішали. Ми теж. Але в душі кожного шанувальника все ж залишилося бажання відчути світловий меч у руці, або перемкнути тумблер і перейти на надсвітлову швидкість, сидячи у власному кораблі. Так, у нас були ігри і з мечем, і на кораблях, але занурення у VR викликає відчуття закриття дитячого гештальту. Усім привіт! Мене звати Олександр Чернов, і це огляд гри Vader Immortal: A Star Wars VR Series на каналі PlayStation Україна. Vader Immortal з самого початку дивує графоном. Картинка виглядає реалістичніше, ніж у інших сюжетних іграх PlayStation VR. При цьому я грав на звичайній PlayStation. Картинка рухається плавно і не викликає нудоту в динамічних сценах. Правда, пересування у грі тільки телепортацією, але то не сильно вибивало з занурення в історію. Звук не дає нам забути, що це зоряні війни. Словом, все виглядає і звучить дуже автентично по-старворсівськи. Місце дії Vader Immortal – планета Мустафар. Це та, що вся з лави і з'являлася в третьому епізоді. Також вона фігурувала у спін-оффі «Бунтар-1». І от десь між цими фільмами і розповідається історія. До речі, історію написав Девід Гойер, відомий за сценарієм до трилогії «Темного лицаря». Головного героя разом зі спутницею перехоплює імперія і наполегливо запрошує на Мустафар, де ведуть на розмову з самим Дартом Вейдером. І от ми вже на традиційній для імперії лавці, і нас намагається залякати якийсь адмірал з залізною щелепою. До речі, лише зараз зрозумів, що щелеп, ну і ліпсінгу немає у цій грі. Всі герої без рота. Так от, нарешті з'являється Дарт Вейдер. Своєю знаменитою ходою наближається до мене, і тут трах-бах вир подій, у мене в руках світловий меч. О, це відчуття першого жум, коли ти врубаєш меч. Одразу з'являється ворог, починає сильно хрінячити. Я згадав усі свої навички сейберфайтингу з дитсадка і гідно пройшов тренування. До речі, не судіть мою майстерність по відеофутажу. Це записував свій геймплей Олекса Мельник. Дякую, друже! Далі сюжет набирає обертів, але не встигаєш втягнутися, як... Що? 40 хвилин? А, хоча стоп. У нас же 3 епізоди. Стає трохи легше на душі. Вдумайтеся, на Окулусі люди отримали перший епізод у травні, а другий аж у вересні, а у нас одразу 3. Від усвідомлення цього стає ще трохи легше. Загалом усі 3 епізоди – це дуже непогане інтерактивне кіно на майже 2 години. Мало? Ну так. Проте це дуже інтерактивне кіно. Настільки, що можна було би назвати грою. У кожному епізоді є свій пам'ятний бій або особлива нова механіка, яка доповнює загальний геймплей. Різноманіття ситуацій вистачає, а малий хронометраж не дає розділам епізодів набриднути. Перерватися посеред епізоду неможливо. Вистачає і махання світловим мечем, і жбурляння предметів та ворогів силою, і все. Та якщо цього мало, то ще є додзю з понад сотнею різноманітних хвиль у кожному. Як атракціон фан-сервіс, Vader Immortal показала себе круто. Дизайн інтер'єрів, історія відомої планети, вигляд персонажів, Вейдер і можливість насолодитися звуками світла, що розтинає матерію. Сюжет витриманий на рівні коміксів у всесвіті чи мультфільмів. Правда, за проходження у мене кілька разів зникали всі об'єкти, і я висів у небі і спостерігав за тлом. Ще бувало, що меню втікало від мене, але це вирішувалося перезавантаженням гри. До речі, це не було проблемою, бо завантаження швидкі і чекпоінти часто. А ще фірмове серіальне «У минулому епізоді» в усіх епізодах було темним екраном. І за це просять 880 гривень. Ну, тут вирішуйте самі, шкода своїх грошей чи ні. Правда, якщо у вас немає патронів? У нас вони є. І огляд цієї гри вийшов завдяки їм. Можете і ви підписатися на нас на Patreon. Або ж просто на канал підписуйтеся. А ще лупіть вподобайки і лишайте коментарі. Усі посилання в описі. Па-па!